Міський голова Сергій Ананко провів засідання чергової сесії. Перед початком роботи депутати міської ради та присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх загиблих внаслідок збройної агресії РФ проти України. Депутати затвердили звіт про виконання бюджету Смілянської міської територіальної громади за 9 місяців поточного року та внесли зміни до деяких програм. Також затвердили 38 рішень з питань виділення матеріальних допомог, змінили структуру і загальну чисельність Смілянської міської ради та її виконавчих органів. Також депутати підтримали низку пропозицій щодо управління комунальним майном. У земельному блоці порядку денного сесії були прийняті рішення щодо надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою, надання земельних ділянок у власність та оренду, надання освітнім закладам та ОСББ ділянок у постійне користування. Загалом на 70-й сесії міською радою було прийнято 112 рішень.